останні результати? Так, моя думка, думаю, що на шахтері 5-0 переіграти та не стійно просто, але жалко, що у нас були моменти після першого голу, щоб зразу забили на 1-1, не вийшло. І, не знаю, просто нам треба в обороні краще грати, краща концентрація, щоб була там при штрафних і так далі. Не знаю, просто, але видно, що було і хороші моменти теж з команди. Видно, що хочемо грати в футбол і думаю, що з времени на время це буде лучше і лучше. Здавалося, що Карпати заграли вже після пропущеного голу, десь після 8-ї хвилини тільки включилися в гру. Це дійсно так було? Чи просто не прокинулись, можливо, на гру? Так, можна так сказати. Просто Шахтер хороша команда, у нас молода команда і скільки пацанів грають перший раз в вищій лігі. І просто нам треба лучша концентрація просто. І думаю, що в цій сезоні так нічого не можна втратити. Можна тільки виграти з молодими гравцями. І що є кубок, там є хороший шанс. І посмотримо. Знаєте, фанати Карпат часто кричать «Кубок Львову». Чи це реально? Та чому ні? Ми граємо в четвертьфіналі з Інгулецом. Там хороша шанса достатися до семіфіналу, і потім в семіфіналі граєш на дві ігри, і потім все можна там. По новачках. Онгло, Йода трохи притерлися з ними. Розкажіть про них трошки. Та видно, що у них клас є. І просто треба час, щоб команда зігралася. І думаю, що Карпати будуть хороші. Що просто нам час треба. Йода дійсно майстер? Та є, у нього хороша ліва нога, хороший удар. Тільки, якщо зіграється з командою, буде хороше. Дякую вам, успіхів.